Підготували чай, випічку та все необхідне обладнання. Лікарі Закарпатського обласного центру переливання крові працюють у Великих Лучках. Адже тут здаватимуть кров всі ті, хто прагне допомогти нашим захисникам саме у такий спосіб. Того року у великих амбулаторіях не тільки Великолучківської громади, а й Грондівська громада, Івановецька громада, Великодобринська громада були задіяні в здачі крові мої медичні працівники із тими громадянами, які просили на цих територіальних громадах, здавали кров, і ті забори обласні, які ми зробили того року, це було більше 150 чоловік, які здали кров, великі дози по 400 грам. Багато це чи мало, ну, можливо, треба більше. Цього року ми розпочали вже цю процедуру з 10 січня. На сьогоднішній день, ви бачите, що вже збираються люди, підвозять мої медичні працівники бажаючих здати кров. На сьогодні здають кров Великолучківська громада, Горундівська громада і Великодобринська громада, представники, які на сьогоднішній день можуть здати кров. Я не знаю, яка кількість людей сьогодні це зробить, але я впевнена, що ми сьогоднішньою здачею крові допоможемо нашим воїнам, нашим раненим виздоровіти. Гостра потреба у крові різних груп та резус-факторів від початку повномасштабного вторгнення. Проблема набуває все більших масштабів. Тому мобільні бригади працюють у громадах краю, аби залучити якомога більше закарпатців до здачі крові та її компонентів. Необхідність у крові є завжди. Забір крові відбувається для хворих і, звичайно, для поранених, для наших воїнів. Це зараз основні потребуючі крові, так як їм завжди потрібна допомога в цьому плані. Не можна сказати конкретно, що якась група потрібна більше чи менше. Один день одна потрібна, другий день не вистачає вже іншої. Тому неважливо, яка у вас група крові, ваша кров в будь-якому випадку потрібна. Звичайно, з часом трошки активність повищується, але наразі недостатньо людей здає крові на станції. Тому доводиться якось викручуватись, інколи викликати людей, виїздити ось робити, як наразі. Пані Світлана та пані Олеся вперше здаватимуть кров. Зізнаються, що трохи хвилюються, але впевнені, що їх кров здатна врятувати комусь життя. Вперше, я рахую, що це на даний момент дуже актуально для наших хлопців особливо. І наша задача, як в тилу, їм хоча б цим допомогти. Я перший раз здаю кров. Перша мотивація – це хоч якось зробити свій внесок в допомогу солдатам, раненим хлопцям, дівчатам, військовим. І друге – це здоров'я. Бо як багато я читала перед тим, як піти на цю процедуру, на цей крок, зробити цей крок, що і для організму людини це здорово. Хоча б декілька разів у рік зробити донацію крові. Кров після того оновлюється, організм оздоровлюється. І я рахую, що це і корисно, і для іншим, і для свого організму. А от пан Юрій стане донором вже в 20-те. Чоловік систематично здає кров. Каже, це корисно для здоров'я та може допомогти іншим. Тож, чому б ні? Вже 20-й раз. Четверта плюсова, я знав. Там вже йде далі, я не знав, кому йде. А як готуюся? Що там готуватися? Пішов здавати. Стати донором може будь-хто. Головне, щоб вам виповнилось 18 років. Не було протипоказань, та ви відповідали наступним лікарським вимогам. Щоб стати донором, потрібно бути здоровою людиною з повними 18 років. Якщо молодше, то здавати не можна. Вага ваша бажано має бути десь хоча б 55 кілограмів вище. Звичайно, не хворіти, наразі бути здоровим. Не мати в анамнезі якихось гепатитів чи інших хронічних хвороб. Серйозних, звичайно. Медики нагадують, що ваша кров також може воювати та захищати, врятувати тих, хто щодня рятує нас. Тому здати кров та її компоненти можна у Закарпатському обласному центрі переливання крові в місті Ужгород у будні дні з 10 до 15 години.